Ми спостерігаємо фактично за одним, за тим, як відбуваються призначення, перепризначення, звільнення, відставки і так далі. Президент ось поставив двох нових своїх радників і стількох же заступників голови свого офісу. Камищин, Литвин, Верещук, Микита отримали нові посади. Чому розпочалося це велике перезавантаження, зокрема, із в уряді, і офіс президента поповнився кадрами? А з чим ви пов'язуєте? Ну і мета, на вашу думку, яка? Мета, мені здається, очевидна, і її чітко артикулював президент України. Посилити інституційну спроможність органів державної влади в Україні вирішувати ті завдання, які виникають на порядку денному. І ми розуміємо, що всі ці завдання вони пов'язані з необхідністю давати відсіч російській агресії. Ну для того, щоб це робити, треба передусім забезпечити внутрішньополітичну стабільність, а це важко зробити, якщо не ефективно розв'язувати ті соціально-економічні проблеми, які з необхідністю виникають. Якщо ми говоримо про зовнішньополітичний аспект, то там завдання також, в принципі, зрозумілі. Я думаю, що ці кадрові призначення це достатньо чітко ілюструють. Це забезпечити не лише збереження наявної підтримки міжнародної для України, але і збільшення і зміцнення цієї підтримки. Передусім, безумовно, тут йдеться про, ну якщо говорити про поточний етап, це досягнення цих дозволів умовних на використання зброї для ударів вглиб Росії, для вирішення безпекових завдань. Ну а якщо говорити про тактичний та стратегічний рівень, також все відомо і не є секретом. Це євроінтеграція і євроатлантична інтеграція. Ну, якщо там говорити таке про яке дійсно новаторське рішення, да, тобто все інше, це за великим рахунком в межах якби усталеної вже системи і в межах наявного кадрового потенціалу. А от якщо говорити про якісь такі новели, то це створення цього міністерства там єдності, як його там збираються називати. Тому що знову ж таки на порядку денному виникла нова проблема, її звичайно можна було спробувати вирішити, розпорошивши повноваження необхідні для її ефективного розв'язання поміж різними органами центральної виконавчої влади. Ну, але було схвалено рішення десь акумулювати це все під в межах однієї структури для поліпшення координації. Тому певна логіка в цьому є. Ну і дедлайни навіть поставив президент. Чітко сказав, що вже цієї осени всі призначені особи повинні продемонструвати якісь результати. Це якщо ми говоримо про кабінет міністрів. Призначення в межах офісу президента, це його патронатна служба за великим рахунком, і це все одно, що обговорювати призначення помічників народних депутатів. Щодо способу цих кадрових ротацій, а ми фактично не побачили нової колоди карт. Ми побачили перетасування тієї, яка зараз у нас в руках. Обличчя фактично не змінилося, хоча Зеленський говорить про нову енергію. Але от до слова «нова» все-таки виникають певні питання. Чи ви їх поділяєте, чи, на вашу думку, не варто було б дійсно знайти ті самі нові обличчя і поставити їх керувати міністерствами, а не перетасовувати досить старі? Ви ж розумієте, що насправді коло виконавців відповідного рівня, які здатні вирішувати завдання такої складності, воно є обмеженим. Тобто це просто об'єктивна реальність. Це все одно, що сказати, взяти будь-яку футбольну команду і дивуватися, чому там в прем'єр-лізі України не з'являються якісь нові зірки. В силу багатьох причин, починаючи від системи середньої загальної освіти в Україні і закінчуючи тим станом, в якому перебуває сьогодні система вищої освіти. Бо саме там, за великим рахунком, формується кадровий потенціал, який пізніше ми вже бачимо на провідних позиціях, зокрема і в
суспільстві. Тому тут можна, звичайно, по-різному на це дивитися, що з одного боку я схильний сприймати це швидше як позитив, тому що і ці люди вже мали можливість проявити себе, вони вже мають певні здобутки, вони не є новачками, вони достатньо обізнані з тим, як працює вся ця державна машинерія, і їм не доведеться витрачати час на те, щоб входити в курс справи. Ну, аналогічна ситуація була, наприклад, з призначенням пана Умерова на посаду міністра оборони. Тобто він і до того, як був призначений на цю посаду, вже мав відповідний досвід. Ще більш яскрава ситуація в цьому ж аспекті – це призначення керівником Служби безпеки України пана Малюка. Той взагалі був майже рік в статусі тимчасово виконуючого обов'язки. І вже проявивши себе на цій посаді в статусі виконуючого обов'язку, був призначений президентом як голова Служби безпеки України. Ну, тобто, тому йому не треба було пояснювати, що робити, як робити, вже все знали. Тому якби я розумію, що там багато хто вважає, що Україна має там необмежений кадровий потенціал, це не зовсім відповідає дійсності. Ну і знову ж таки, ну, відповідальність за ці призначення бере на себе хто? Формально, так як прописано це в коаліції, в Конституції це коаліція. Ну, коаліція призначила, коаліція звільнила. Тому мені, наприклад, було дуже дивно чути після перших таких невдалих спроб відправити у відставку посадові особи, коли там дорікали опозиції. Ну, тому що цих людей призначав, знову ж таки, не Порошенка, не Тимошенко, не Бойко. Тому я, наприклад, не бачу жодної доцільності там апелювати до цих сил, чому вони, наприклад, не брали участь у звільненні посадових осіб або не брали участь в призначенні цих осіб. Ну, тому що у них дещо інший функціонал відповідної політичної теорії, політичної практики. Тому є пропрезидентська більшість, є президент України, є Конституція України, відповідно до якої він вносить на розгляд Верховної Ради України там кандидатури на окремі посади. Ну, а вже Верховна Рада голосує і бере в такий спосіб на себе відповідальність. Тому я би не став, знаєте, тут шукати якісь підводне каміння. Тобто, тим більше, що якщо люди продемонстрували свою ефективність, якщо ми там, то чого ні, чому не дати їм можливості проявити себе ще і на нових посадах. Тим більше, ми ж розуміємо, ми ж бачимо тільки верхівку айсбергу. Я впевнений, що все одно, якщо ми говоримо не про перших осіб, а говоримо про середній рівень, якщо ми говоримо про такий рівень директоратів, управлінь, відділів, то я впевнений, що там відбуваються також ротації, і там якраз з'являється більше нових облич, які мають можливість в перспективі зміцнити свій виконавчий професійний рівень і вже незабаром очолювати вищі посади. Тобто це, цей процес кадрового оновлення, він є достатньо тривалим. Якщо творяться, і дивитися, я тому дуже скептично ставився і до цієї риторики, коли там всіх розігнати, набрати всіх нових. Ні, розумієте? Це взагалі, звичайно, тема окремої розмови. Вони всюди десь заграні, якщо так сказати. Да? Було б дуже дивно, що людина не з того, ні з цього раз і вискочила, і стала там, я не знаю, міністром. Ні, для того треба доволі тривалий процес кар'єрного зростання. До речі, щодо загнаність і щодо підводні камені, щонайменше 5 із 9 так званих нових облич Кабміну так чи інакше пов'язують з головою Офісу Президента Андрієм Єрмаком. Чи не створює це певний ризик утворення між Банковою і урядом єдиної вертикалі влади? Дивіться, є конспірологічні теорії. Є, грубо кажучи, Конституція України. Тобто, хто до кого ходить пити чай, чи у кого там які родинні зв'язки, чи ще щось. Це все речі другорядні. Більше того, коли розказують про те, що там хтось є чи є з людиною, то я завжди кажу, слухайте, у нас, по-перше, рабство скасували дуже давно.
Тобто нас на людях не ставлять якісь там клейма, що він там, грубо кажучи, людина того-то, того-то. Більше того, клієнт-патрональні стосунки також давно скасовані. Ну а головне, що просто можемо сказати, що дуже часто, коли когось десь призначають, то телефон абонента припиняє відповідати. Ну, тому чи є певний взаємозв'язок між Офісом Президента України, між Верховною Радою України і Кабінетом Міністрів України? Ну, безумовно, він є, бо в Верховній Раді України є пропрезидентська більшість. Ну, ця пропрезидентська більшість, яка має права коаліції, формує коаліційний уряд. Ну, в даному контексті, по суті, робить це одноосібно, про що я вже говорю, вибере на себе відповідальність. Ну, більше того, є в політичній теорії таке явище, ну, коли в парламенті формується стала більшість і формується кабінет міністрів або уряд, то парадоксальним чином виходить так, що вже уряд виходить на перший план, а не коаліція. Тобто ми просто звикли дивитися на Україну як на щось таке унікальне. Ні, ну, подібні речі трапляються, грубо кажучи, всюди. Тому я би зосереджував свою увагу не на цьому. Я би зосереджував увагу на тому, чи в таких умовах ті рішення управлінські, які будуть схвалюватися всіма цими трьома суб'єктами, чи вони будуть більш ефективними чи менш ефективними, і відповідно, які це матиме наслідки для України і нашої здатності чинити опір агресору і вирішувати наші завдання як на внутрішньополітичній арені, так і на зовнішньополітичній арені. Ну, я не знаю, може комусь хотілося, щоб зараз в Верховній Раді почалися чвари, да, щоб, грубо кажучи, розвалилася монобільшість, щоб ми постали перед необхідністю сформувати нову коаліцію, да, щоб почалася коаліціада, грубо кажучи, або там взагалі спочатку парламентська криза, в перспективі вона перейде в політичну кризу, ну, щоб ми занурилися в якусь турбулентність. Ну, є такі політичні сили в Україні, які цього дуже сильно прагнуть, бо вони переслідують свої власні інтереси. Мені здається, що це питання абсолютно другорядне і дуже спекулятивне. Щодо окремих посадовців, були певні суперечки. Зокрема, ми спостерігали за тим, як звільняли Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ. В перший день його голосування взагалі відклали, а на другий день, ну, вже голосів назбиралося. Українська правда пише, що розставання з Дмитром Кулебою, ну, розставання в лапках, було досить болючим. Зокрема, для нього і загалом видавалося, що це для нього сюрприз. А чому, на вашу думку, змінили Дмитра Кулебу на пана Сабігу? Мені дуже кумедно чути такі глибокі висновки від такого шановного видання. Можливо, вони не в курсі, то я зверну їхню увагу на те, що заяву про свою відставку написав пан Кулеба. Цебто якось дуже це дивно. Чи може за нього хтось заяву написав, і він потім з подивом дізнався, що, виявляється, він збирається йти у відставку. Як в тому анекдоті, що Міша, йди додому, мама каже, а я що, замерз? Каже, ні, ти проголодався. Ну, ні, це не так працює. Тому я не знаю, там, чим керувався, ну, відповідно, президент України, чим керувалася монобільшість, чим керувався пан Кулеба. І наскільки там його рішення було обумовлено власними якимись намірами, або наскільки до цього рішення його підштовхнули інші суб'єкти. Тобто, якщо, ну, дати оцінку його діяльності, ну, я схильний думати, що вона була, ну, позитивна. Якщо говорити про те, чого не вдалося досягнути, то я думаю, що ми також це усвідомлюємо. Попри очевидні успіхи на шляху до європейської інтеграції, ну, то євроатлантична інтеграція, наприклад, не так жваво протікає. Чи готовий я покласти за це відповідальність безпосередньо на міністра закордонних справ? Ні. Ну, але, можливо, і його десь там є внесок, як в успіхі, так і невдачі. І другий ключовий момент, про це також писали засоби масової інформації, це основна претензія, що досі нам не вдалося досягнути згоди на використання далекобійної зброї для удару в глибину Росії. Чи можна повністю покласти за це відповідальність на Кулебу? Ну, я схильний думаю, що також ні. Ну, але, ну, я би не драматизував просто, ну, всі ці речі. Ну, і плюс, знову ж таки, людина, яка зараз призначена, вона ж також не є новачком.
Також не один рік працює кадровий дипломат. Ну, причому кадровий дипломат, тобто багато років в цій системі. Тому я схильний думати, що це посилить інституційну спроможність. Хоча, якщо тверезо дивитися, то я схильний вважати, що наразі на нинішньому етапі провідну роль у системі міжнародних відносин, як представник України, відіграє президент України. Тобто і Міністерство закордонних справ в цьому плані відіграє допоміжну роль. Тобто, це не означає, що вони не важливі, бо люди дуже якось неадекватно оцінюють, тому що президент же не сидить в вакуумі, не імпровізує. Тобто збирається інформація, готуються довідки, ведеться підготовча робота. Ну, а президент просто як на вістрій список, що так можна сказати. Ну і так само, що після того, як президент досягає якихось домовленостей зі своїми колегами, партнерами, лідерами інших держав, все одно потім на арену виходять представники органів виконавчої влади, які повинні забезпечити вже суто інструментальну реалізацію досягнутих домовленостей. Тобто, тому, коли ми про всю цю проблематику вище назву говорили, десь щось не вдалося реалізувати через несвоєчасні рішення або через недостатньо ефективну координацію, тобто на міжнародній арені. Я цього всього не знаю і не можу, в принципі, знати. Я хочу просто сподіватися на те, що ця зміна знову ж таки піде на користь. І не належу до тих людей, які зловтішаються і радіють якимось там невдачам тільки тому, що невдачі нинішньої влади потенційно відкривають перед її опонентами якісь там перспективи в майбутньому. Не хочу їх засмучувати, у тих людей, які радіють цьому, перспектив в українській політиці все одно нема. В будь-якому випадку ефективність кожного новопризначеного чи підвищеного до звання міністра чиновника покаже час, його дії і результати. Ми за ним обов'язково спостерігатимемо, аби бути більш об'єктивними в обговоренні ротації, адже от саме час крапки над «і» розставить. Пане Валентине, дякую вам за цю розмову. Дякую, що долучилися до етеру «Апостроф ТВ». Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був із нами на прямому зв'язку.